На базі Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву відбулися традиційні міжнародні змагання зі спортивної гімнастики під назвою «Зірки Прикарпаття». Про конкуренцію на гімнастичних снарядах учасників та переможців змагань дізнавалися наші кореспонденти. Змагання з гімнастики відбувалися уже 18-й раз. На жаль, в зв'язку з політично-військовими подіями в нашій країні до Івано-Франківська не приїхали наші закордонні друзі. Для прикладу, минулі роки приїжджали спортсмени з Франції, Бельгії, Словаччини, Польщі. А цього року була суто українська конкуренція. Зі Сходу до нас приїхали гімнасти з Черкас, Ровеньків і Києва. Зате весь західний регіон був представлений повністю. Хмельницьк, Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ та гімнасти з міста Коломия. Кількісний склад учасників змагань склав 109 осіб. Юнаки змагалися 1997 по 2003 роки народження, а дівчатка – 2000 по 2005 роки народження. Вони показували програму від 3-го дорослого спортивного розряду і до майстрів спорту. Ці змагання більше є як підготовкою до всеукраїнських змагань «Олімпійські надії», які відбудуться в травні. Отриманий досвід на цих змаганнях допоможе мені в майбутньому, в майбутніх змаганнях. Я виступала в 2-му дорослому розряді, ніде не впала. Все було добре. Ну, звичайно, трішки перехвилювалася, але потім зібралась і мені все вдалося. Мені 10 років, з них 6 я займаюся гімнастикою. Підсумки проводились по результатах 2 днів змагань. Слід відмітити, що наші івано-франківські гімнасти вибороли перші місця в програмі майстрів спорту 1-го розряду і 3-го дорослого. У юнаків усі перші місця зайняли гімнасти Івано-Франківської 1-ї спеціалізованої школи. Хочу відмітити високий рівень наших змагань, тому що це один з етапів підготовки до всеукраїнських змагань «Олімпійські надії», які будуть проходити на базі нашої школи в травні місяці 2014 року. Хочу також відмітити, що всі команди, які до нас приїхали, вони з задоволенням відвідують ці змагання, тому що відзначають наш і високий рівень організаційних змагань, хорошу нашу спортивну базу і взагалі наш радушний прийом.